Доброго вечора. Ми з України і ми непереможні. Вітаю, мене звати Дмитро, я з України, з Гостомеля. Вітаю, я Оксана, з України, з міста Ірпінь. У нас 16-й поверх. Будинок 18-поверховий. До нас в кухні прилетів снаряд, я так розумію, і він розірвався. Ну, він був уютний, з отличним двориком, хорошим. Прилетів снаряд, попав во второй этаж, все осипалось, перекриття між первым и вторым этажом, все это упало. Поїхали в Львівську область. Це дуже дивно відчувати себе переселеною людиною в своїй країні. Супруга з сином в'їхали во Францію. Отношення людей дуже таке хороше. Ви принесли нам 2 мішка картоплі, закруток, компота. Накормили там теплим борщом. Ну, той теплий борщ смачнющий. Ти думаєш, я б теж борщу наварила вдома. Тільки десь появлявся якийсь зв'язок, зразу йшли новини з району. Ну, а коли вже там пішли вже відео, фотографії, ти вже бачиш це все, думаєш, Боже, не вже таке може бути. Коли ми перший раз побачили картинку будинку, мені позвонила сусідка, та бак, вона каже, ти знаєш, гадай, ми так багато в тебе сиділи, у мене таке величезне підвіконня, бо ми там вечорами сиділи, чаювали. Я ще сподівався, що може там щось уцеліло, ну, приїхав і побачив, що там... Там нічого не осталось. Я коли під'їхала під будинок, так розплакалась, цей будинок такий розстріляний. І біля нього ходять люди, там замітають скло, там якісь залишки вікон. І вже коли зайшли в квартиру, я розумію, що ну, я вдома, хоч і він такий геть розвалений. І ти так дивишся, думаєш, ну, оце можна відбудувати, тут це ж кирпичі, це тут я дострою, отут, а ці шпалери мені не подобались. Перебудуємо, переклеїмо. Я планую ремонтувати і повертатись в майбутньому. Я вірю, що ми все відстроїмо. Відстроїмо швидко, зробимо ще краще. Починають мяти, тим'ян, всякі цвіти, там роза. Большая. Супруге очень нравилось там ухаживать за ними. Дом — это Украина, это не будівля. Дом — это наша, батьківщина наша. Стіни то стіни, але стіни нові можна построїти. Ти ж не просто повертаєшся до якоїсь будівлі, ти повертаєшся до того відчуття, що в тебе було в душі, коли ти там жив. Цінність в людях. Хтось підходить до будинку, що каже, не переживай. Ми будемо тобі там по кирпичики носити. От, того я хочу повернутися в Ірпінь, в свій будинок, до своїх сусідів, наварити їм борщу в себе вдома, запросити в гості, посидіти на своєму підвіконні, розумієте? Для кожного українця батьківщина – це її дім. Ми обов'язково кожен повернемось до себе додому, в свій будинок, в свою квартиру. Ми обов'язково відбудуємо все. Все буде Україна.